guys! Мене звати Сьюзі. Я викладач англійської мови в навчальному центрі Polyglot. Сьогодні хочу поділитися з вами мотиваційними ідіомами. Погодьтеся, коли щось йде не по плану або ж у нас щось не виходить, ми дуже засмучуємось. Та зрештою беремо себе в руки і починаємо все спочатку. Отже, ловіть наступні ідіоми. Get your act together. Візьми себе в руки. Make a fresh start. Почни все знову. І пам'ятай, неважливо, скільки разів ти падав, важливо, скільки разів ти встав. So, don't give up. Get your act together and make a fresh start. Today is your day. Тож не здавайся, візьми себе в руки та почни все знову. Сьогодні саме твій день. А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйте.